Ось так, повільно пересуваючись по пішохідному переходу, підприємці утворили замкнуте коло. Незважаючи ні на погодні умови, ні на рух транспорту, вони на 2 години перекрили вулицю головну, наполягаючи, аби владники їх почули. Не дослуховуються до думки людей, взагалі не виконують обіцяного. Знову відключили світло на Калинівському ринку і знову все у своєму. В тому самому репертуарі, що було. Нас хочуть лишити робочих місць. Куди нам іти? Допустимо, в мене одна робота. На всю сім'ю і мама слаба. Як потеряє роботу, що робити? Куди йти? До таких радикальних дій підприємців наштовхнули дії місцевої влади. Цими вихідними на 5-му секторі Калинівського ринку вимкнули електропостачання та опечатали 18 контейнерів. В міській раді запевняють, що всіх власників цих яток обов'язково забезпечать іншими місцями торгівлі. Втім, підприємці наполягають, це все обман. Одну пенсію дає мені держава, другу пенсію я тут заробляю. Просто ночі поваровські відключають світ. Вони та й настеражують, що у нас все діється під одіялом ночі при закритих ставнях. Представник виконкому міської ради Василь Продан прибув на ранкове зібрання підприємців Калинівського ринку. Він не погодився із звинуваченнями продавців. Куди ще лояльніше, якщо вже півроку ведеться перемовини з підприємцями 5-го сектора. Тобто Калинівський ринок є власником цих контейнерів. Звичайно, що він може як своєю власністю розпоряджатися цими 18 контейнерами. Підприємці ж для себе вирішили, на поступки йти не будуть, а радикальні дії по відношенню до влади продовжуватимуть. Якщо міська рада не піде на поступки, не відміниться рішення від 26 березня, яке у них там прийняте, якщо не будуть під'єднані контейнера, то тоді будемо вдаватися до радикальних мір, будемо привертати увагу громадськості до себе. Тим часом влада заспокоює, проблеми нема. Конфлікт зумовлений винятково провокаторами і політичними силами, яким це вигідно. Відтак, ажіотаж, який виник навколо цього питання, штучний. Шукати спільну мову за таких умов надто важко. Тож діяти доведеться згідно закону. Цей порядок і буде наводитися. Ніяких корупційних схем немає і не буде. Я хочу це звернутися до всіх, хто звик до цих схем, то такого не буде. Буде порядок, є закон. Всього хочемо тільки зробити вигрібну яму. Зливну каналізацію, заасфальтувати, покращити енергопостачання на цьому секторі. Все, що ми хочемо. Ми відкриваємо безкоштовні туалети. Віталій Михайлішин пообіцяв підприємцям зустрітись з ними 4 червня на Калинівському ринку для того, аби в черговий раз обговорити усі нюанси реконструкції та врешті спробувати знайти компроміс. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.